Чарівне європейське місто з давньою історією, духом якої пройняті всі вулиці, площі та будівлі. Усе це про Прагу, в якій ми вже провели 2 захоплюючі дні. Сьогодні наш 3-й день знайомства з містом. Ми вирушаємо до ще однієї королівської фортеці – Вишеград. Дістатися до неї можна різними видами громадського транспорту, але зручніше доїхати трамваєм. Вишеград розкинувся на крутій скелі над лівим берегом Втави. Він був побудований у X столітті і разом із Празьким градом вважається одним із перших центрів чеської держави. У середні віки він виконував роль оборонної споруди. Досі навколо Вишеграда можна побачити залишки фортечних мурів. Наприкінці 19 століття фортеця офіційно була приєднана до Праги. Вишеград обов'язково слід відвідати заради гарних панорамних видів на місто та річку, адже вся його територія – це чудовий оглядовий майданчик. Головна прикраса фортеці – собор святих Петра і Павла. За свою 900-річну історію собор багато разів перебудовувався і змінював свій зовнішній вигляд. Його видно здалеку завдяки 2 високим вежам із витонченими шпилями. В них містяться 20 дзвонів. Під час церковних та державних свят вони видзвонюють понад 50 мелодій. Тепер спустимось з пагорба вниз і прогуляємось розкішними набережними Лтави, які плавно переходять одна в іншу. Початково вони мали захищати береги від розливів річки, а згодом стали окрасою Праги, місцем активного відпочинку та культурним центром. Тут розташувались різноманітні історичні об'єкти – театри, палаци, музеї, церкви та будинки. На набережних також є кафе, плавучі ресторани, басейни та пляжі. Нашу увагу привернув оригінальний танцюючий будинок, зведений наприкінці ХХ століття. Він складається з 2 веж – нормальної та деструктивної. Це архітектурна метафора танцюючої пари. Права кам'яна вежа символізує чоловічу фігуру, а ліва – скляна – жіночу, зі спідницею, що розвивається від вітру. Їх часто жартома називають за іменами відомих американських танцюристів – Джинджер і Фред. У будинку розмістилися офісне приміщення, готель та ресторан. Далі на нашому шляху Слов'янський острів та його перлина – Палац Жофін. У ньому знаходиться найвідоміший у місті концертний зал. На набережній бачимо і гордість Праги та символ чеського відродження – Національний театр. Він був збудований у 19 столітті на народні пожертвування. У розпал будівництва виникла пожежа, яка знищила майже всю споруду. Цю сумну подію чехи сприйняли як національну катастрофу та вирішили розпочати новий збір коштів. У результаті за кілька років відбулося урочисте відкриття вже нового театру. Поруч із ним, серед метушні сучасного громадського транспорту, неквапливо курсує ретро-трамвай, який зупиняється біля основних визначних пам'яток міста.
Як і будь-яка повноводна річка, Лтава часто виходить із берегів, що призводить до повеней. Недарма на ній споруджені пороги та греблі. Наприклад, ще в 12 столітті була встановлена гребля, зроблена з колод, яка затримує тверду кригу та плавуче сміття. Дійшовши до Карлового мосту, перейдемо на лівий берег, де протікає невеликий штучний канал Чортівка. Його зробили ще у середні віки з метою регулювання витрати води для місцевих майстерень. На каналі впритул до берега стоять будинки, тому це романтичне місце стали називати Праською Венецією. Неподалік, на помості, прямо у воді, знаходиться скульптурна композиція «Марш пінгвінів через Лтаву». Її краще спостерігати ввечері. 34 жовті фігури зроблені з перероблених пластикових пляшок. За задумом авторів, пінгвіни марширують на знак протесту проти нераціонального використання природних ресурсів. На жаль, наша прогулянка Прагою добігла кінця. Але якщо ви хочете побачити більше відео про захопливі подорожі найцікавішими містами світу, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.